Це Валентина Карп. Її співмешканець Андрій Сміюха на роботі. Поки чоловіка немає, порається на кухні. Невеличку тумбу використовує як кухонну поверхню. Має електричну плитку. Вчора ми це робили пюре, а сьогодні будемо борщ робити. Де саме як? От. От у нас плитка, ось ось каструлька у нас. Нам на двох вистачає. В окремій шафці зберігають продукти. От у нас тут все є. У нас тут і макарони, і масло, і сардинки, і чай, і сахар, і конфети. Все у нас є. Лілія Михайлова живе у цьому будинку 9 років. Мешканців підвалу помітила декілька днів тому. Звернулася до своєї управляючої компанії «Брис Про» з проханням вирішити ситуацію, адже мешканці будинку не матимуть за необхідності доступу до підвалу. Без хатки зачиняють двері на замок. На відповідь чекає. Також жінка написала заяву до поліції. Хорошо, якщо люди дійсно нуждаються в допомозі. Добре, якщо люди дійсно потребують допомоги, їм потрібно допомогти. А якщо це люди, які просто облаштувалися, тому що так зручно, користуючись усіма комунікаціями, які знаходяться в підвалі, щоб не принесли нам шкоди. По-перше, це пожежа може бути, порив системи опалення і так далі. Проте заступник директора департаменту ЖКХ Олександр Рєпін говорить, управляюча компанія не несе відповідальності за виселення безхатьків. Цим мають займатися самі мешканці будинку. Управляюча компанія – це не калька з радянського ЖЕКу, який рішав всі проблеми. Це управляюча компанія, яка надає послуги згідно договору, в якому прописані ці послуги. Послуги, як виселення бомжів з підвалу, немає. Так безхатьки живуть вже 3 місяці. Зробили світло, використовують технічну воду. Їхні діти та родичі у Херсоні. Валентина розповідає, приїхали до Миколаєва 3 роки тому. Працювали на полях та планували зібрати гроші на власне житло. Але їх пограбували. Наняли таксі, тому що туди далеко було їхати, 100 кілометрів. І заснули у таксі. І з 32 залишилося у нас тільки 4 тисячі. А то таксист витягнув, так. Да. Ми подали заявлення на міліцію, все, а нам здвигують плечима. А що ми, де ми його не йдемо? Валентина чекає дитину, дівчинку. Зараз на 9-му місяці вагітності. Розповідає, мріють з Андрієм винайняти житло і виховувати доньку там. Він ще заробить копійку, поки я родю, або там буду навіть в роддомі. Він зніме квартиру і все, він всі речі туди перевозить, нам люди поможуть, бо ми вже не договорилися за машину, за все. Все і... У мене одразу з роддому і туди. Тобто не плануєте тут залишатися? Ні, звісно, а куди ж туди? Ми поки туди вдвоєм поки. Начальниця служби у справах дітей Юлія Кравченко каже, батьки мають створити для дитини необхідні умови. За допомогою можуть звернутися до відповідних центрів реінтеграції. Служба у справах дітей забирає дитину, коли люди нормально себе поводять, з дитиною вони доглядають і коли є умови для виховання дитини. Якщо батьки не можуть створити такі умови, то вони можуть звернутися до центру реінтеграції. Є у нас центр, який може надати таку допомогу, приютити на певний час. У департаменті соціального захисту населення говорять, що безхатьки можуть звернутися до Миколаївського центру соціальної реабілітації «Відновлення». Відновлені ще є на сьогоднішній день вільні міста, і у нас домовленість, що враховуючи зимовий період, ми можемо відправляти більшу кількість людей, щоб їм надавати таку і послугу, і допомогу. Якщо це потрібно просто обігрітися, отримати зимові речі або їжу, вони можуть звернутися в наші пункти обігріву, які на сьогодні облаштовані во всіх територіальних центрах нашого міста. Поки що звертатися до центру реабілітації чоловік та жінка не планують. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.